Кількість хворих і смертей від коронавірусу стрімко зростає, а рейтинг Володимира Зеленського і «Слуги народу» пішов у круте піке. Як рятуватиме ситуацію команда президента та чого очікувати від пандемії найближчим часом? Вітаю, мене звати Андрій Дідоводюк, ви дивитеся постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Щодня медики фіксують нові рекордні показники захворюваності та летальних випадків від коронавірусної хвороби. Україна вже третя за смертністю від ковіду у світі. На жаль, лікарні переповнені, а українці стоять у довжелезних чергах на вакцинацію. Таку ситуацію маємо нині в нашій державі, втім медики кажуть, це лише початок. Буде і гірше, і буде ще більше. Буде ще гірше, і хворих буде ще щораз збільшити, кількість буде їхні збільшуватися. Це є однозначно. Тому я би не тішився тим і казав, що все само мене. Нічого само не перейде. Воно мене тільки тоді, як ми будемо з цим боротися. Один з найдієвіших способів боротьби з пандемією, крім дотримання карантинних обмежень – вакцинація. Щоправда, на жаль, Україна і у цьому показнику пасе задніх. Адже маємо лише 33% щеплених людей. І цей відсоток однозначно потрібно піднімати. Я хочу закликати всіх людей. Люди добрі. В даному випадку обов'язково потрібно вакцинуватися. І коли ми сьогодні вирішуємо питання, як це зробити, да, от ми зараз там повинні зостати. Послухайте, не потрібно зараз, у нас, ми чітко знаємо групу ризику, це люди старшого віку. Вони сьогодні найбільш вразливі для наслідків коронавірусу. Скажіть, будь ласка, хіба складно сьогодні застосувати матеріальні стимули для того, щоб люди вакцинувалися? Якщо пенсіонер має сьогодні середню пенсію менше 4 тисяч гривень, давайте ми дамо 1000 гривень тому, хто вакцинувався. 500 гривень за першу щеплення, і друге 500. І я вам клянусь, що 10-11 мільйонів пенсіонерів, які є, вони одразу підуть вакцинуватися. Ми підтримаємо людей матеріально, ми стимулюватимемо їх вакцинувати, ми їх захистимо. І я думаю, що це абсолютно нормально було. Ба більше, колишній міністр охорони здоров'я України Максим Степанов каже, свого часу у них була ідея фінансово стимулювати людей вакцинуватися. Цю ідею обговорювали ще з Володимиром Борисовичем Гройсманом. Вона була в переліку тих пропозицій щодо стимулювання вакцинації. Коли ще перебував на посту міністра, коли в доступі були всі вакцини, великою частиною, особливо для групи ризику. Я повністю її підтримую, і я вважаю, це те, що зараз потрібно робити негайно. А чому не дослухалися до вас? Чому не дослухалися тоді? Які були аргументи? Ну, справа в тому, що, як ви знаєте, що у нас масово вакцини по заключених контрактах почали поступати вже в червні, що певний період часу нам країни просто не віддавали вакцини. І тому реалізація цієї ідеї, вона могла бути тільки виключно, коли в великій кількості є вакцини. Тим паче, коли ми зараз побачили настрої людей щодо вакцинації. До речі, 250 тисяч вакцинацій ми повинні було вийти ще в липні, згідно нашого того плану вакцинації, який ми складали, да, по кількості вакцин. І це перше. По-друге, ми ж повинні подивитися, чому саме люди не вакцинуються. І, мабуть, у людей є велика купа запитань, і на ці запитання треба надати відповідь, щоб люди отримали кваліфіковану відповідь на всі запитання, будь-які. Люди мають на це право. У людей багато страхів щодо вакцинації. Так, ці вакцини, які для екстреного застосування. В мене, знаєте, аналогію можна провести. В нас же ж нема, наприклад, до вакцини БЦЖ, якихось там великої купи запитань. Бо люди звикли до цієї вакцини. Ці вакцини, які використовуються вже давно, так само, скоріш за все, буде з вакцинами від ковіду через певний час. Але нам треба захистити зараз, щоб ми не бачили ці жахливі цифри, які є. І це такий комплекс. І матеріальне заохочення на інших, на когось впливають інші стимули. Ну, тому що, наприклад, стимул не ходити в ресторан без вакцини, вибачте, але ви багато бачили пенсіонерів, які ходять по ресторанах в нашій країні. На превеликий жаль, вони рахують, як їм прожити від пенсії до пенсії.
саме вижити від пенсії до пенсії. Тому їм треба інші стимули давати, і це обов'язково. І це повинно бути не тільки примусово якісь моменти, механізми на кшталт того, що зараз вводиться, а повний спектр треба вводити. Це дуже важливо зараз. А от щонайменше один зі слуг народу до вакцинації ставиться скептично. Це Юрій Камельчук. Не завжди традиційна освіта дає перевірені знання. І деколи знання, які вважаються певний час, скажімо так, 100% правильними, піддаються сумніву тими чи іншими інститутами час від часу. Тому, скажімо так, моя думка і моя позиція в цьому питанні, вона скоріше не для того, щоб протиставитися комусь, чи для того, щоб мене там назвали антивакцинатором, а для того, щоб перевірити більше дані. І якщо ми говоримо про здоров'я людей, я завжди повторюю лише одну найважливішу думку. Я не заперечував існування ніколи, до речі, коронавірусу. Я казав, що нам відомо, науці відомо, що в Радянському Союзі 60-х років в підручнику описання, скільки часу антитіла зберігаються, що вони понад рік зберігаються і так далі. Я говорив лише, що піддаю сумніву тому, як ідентифікують COVID-19. До речі, на питання, чи провалила влада кампанію з пропаганди вакцинації, нардеп так і не відповів. Почувши представника влади, я маю на увазі цього народного депутата, я чудово розумію, чому ми саме живемо в такій ситуації, чому такі, на жаль, високі показники смертності, бо те, що ми почули, є таким дуже толерантними тезами класичного антивакцинатора. Тобто, на відміну від інших, які, так знаєте, грубо доводять якісь антивакцинаторні тези, цей народний депутат сказав те ж саме, але в більш культурній формі просто. І насправді це страшно, бо повертаючись до вашого питання, так, я живу на два міста, на Запоріжжя і Київ. Сьогодні машина уїхав у Львів. От поки я їздив, да, із Запоріжжя, Київ і сьогодні Львів, сотні бордів великого будівництва по країні. Сотні бордів. Чомусь бордів з пропагандою в хорошому сенсі цього слова, тобто з інформаційною посилом, наприклад, робити щеплення, я не бачу. Це говорить про що? Це говорить про якраз інформаційну політику держави, про те, що, на жаль, сьогоднішній владі це не потрібно. Натомість ні для кого не секрет, що в Україні активно діє так званий антивакцинаторський рух, який вбиває у голови українців нічим не підтверджені тези про шкоду щеплення і тому подібне. Щодо антивакцинаторів, казали про те, що, можливо, це там скоординоване. Є таке відчуття, що... Є, і я його підтверджую, у мене таке саме відчуття. Більше того, останні акції от по Києву, масові ходи російської православної церкви в Україні. Ну, відверто, всі це бачили. Ну, вони себе називають інакше, бо вони ж не хочуть себе називати російською православною церквою в Україні. І цей закон, на жаль, нами проголосований в 8-му скликанні, він заблокований, і вони досі не перейменовані. Але, ну, відверто, в їх храмах, їх священники, є, я знаю, багато телеканалів, до речі, ці репортажі показували, що вони, і в більшості це якраз люди похилого віку, які ходять на ці заходи. На моє переконання, це сплановано. Я думаю, ні для кого не секрет, як координується діяльність цієї церкви, я маю на увазі, з країни агресора. І, на мою думку, якраз РНБО мало б цим займатися і Служба безпеки України. Разом з тим вони займаються РНБО цими п'ятничними шоу. Тобто це важлива версія, що, можливо, власне, рух антивакцинаторів підтримує російська православна церква. Так, це моє переконання, це скоординований рух. І саме провалену кампанію з вакцинації населення, відверто слабку боротьбу з пандемією, називають одним із факторів падіння рейтингів Володимира Зеленського і «Слуги народу», зокрема. Цього тижня соціологія вперше показала, що президентська партія поступається Європейській солідарності у парламентській гонці. Мені здається, що це просто відповідь людей, на брехню і корупцію, яка панує в країні. Бо запас міцності, який був створений багатьма людьми, він насправді вичерпується. Ми ж подивіться, що влада не просто постійно бреше, бо ми говорили тільки що про вакцинацію. Хто, як не Зеленський, не обіцяв до Дня Незалежності вакцинувати половину мешканців України? Збрехав. Хто, як не Зеленський, обіцяв вдвічі зменшити тарифи? Збрехав. Хто, як не Зеленський, говорив про те, що в країні буде ріст промисловості і не будуть збільшуватись ціни? Збрехав. Ну і врешті, хто, як не Зеленський, перед виборами
пропустив і не відреагував на питання про наявність офшорів і можливу причетність до відмивання грошей. Я вже не кажу про несплату податків, тому що коли люди почули, що компанії навколо кварталу 95 за 2015 рік, один із найскладніших років української історії, заплатили, вдумайтесь, 2000 гривень податків на всі компанії групи кварталу 95, то це... Оці відсотки – це просто відповідь людей на брехню і корупцію. Політичні експерти кажуть, що саме «Слуги народу» зробили все від них можливо, аби їхній рейтинг пішов униз. І це дуже добре. З рейтингом буде відбуватися все, на мою думку, дуже просто. Відбудеться певний такий... певне таке переосмислення в них, а що ж сталося. І як люди, які завжди займалися видовищами, вони запропонують людям видовище для того, щоб відновити свій рейтинг. Тобто щось зараз мусить відбутися. Тобто очікуємо якихось несподіваних кроків, які будуть мати театральну постановку, де люди будуть плескати, людям буде подобатися. Отже, це те, що відбудеться зі «Слугами народу». В президента це відбувається нон-стоп. Тільки впадає якось рейтинг, ми бачимо, він раптом знову вискакує через те, що вкидається якась постановка, якась театральна, я би сказав, трагедійна, комічна, де люди мають поплескати. Тоді вони відчувають, що вони знову віднайшли самих себе. Але тут за цим всім щось криється. Рафінований популізм. Рафінований популізм – це не турбота про людей. На мій погляд, дві тенденції, які мене тут зачепили. Перше, якщо в Зеленського впало, а колишньому голові Верховної Ради прийшло, це означає, що на превеликий мій жаль, ми не змогли переконати цих людей, які за них голосували. Це ті самі люди. Ті самі. Разумков – це маленький Зеленський, Стефанчук – це маленький Зеленський, і ще 240, чи тільки 20 – це маленькі Зеленські. Стефанчук не... великий. Маленький. Не було би ні Стефанчука, ні Разумкова, якщо б не було Зеленського. І ви жодного прізвища з них не будете пам'ятати. І ви будете пам'ятати одне прізвище – Зеленський. Оце є правда. А це означає, що так. Друга частинка цього рейтингу. Насправді, будьмо щирі, в сьогоднішніх умовах холодильник – і батарея перемагають телевізор. О, оце правда. Бо люди вже чітко дивляться, що в мене в холодильнику і що мені я заплачу за батарею. А вже телевізор не так працює. Ось що я перемагаю, ось що є падіння. Люди мали надію, що не буде олігархів, в них можна буде забрати накрадене, і це люди побачать собі краще життя. Ні, не побачили. Люди оцінили це. І страх перед зимою, а він є. І він об'єктивний. І він реалістичний. Що ми будемо дуже мати складну зиму. Люди вже це розуміють. І ось це є показник того, чому в них падає. Ще як один з чинників падіння рейтингу можна назвати офшорний скандал, у якому фігурує Зеленський і його соратники. Журналісти-розслідувачі вперше відреагували на, м'яко кажучи, слабку реакцію Зеленського на фільм про офшори. Більше того, в цьому епізоді Володимир Зеленський сказав також про те, ну так він якось апелював до того, що це розслідування там не вдалося Порошенкові, так, не вдалося п'ятому президенту якось відкрити сенсацію, що це все було відомо. От вас це апелювання до колишньої влади з боку Володимира Зеленського, як ви це сприймаєте? Ну, так, там була така прям цитата, що пан Петро нічого нового не знайшов, щось таке було, ну йшлося очевидно про Петра Порошенка. Це теж трошки смішно, тому що це міжнародне розслідування. Петро Порошенко замовив 600 журналістам з усього світу, Вашингтон-Посту, Зідочі Тайтон, замовив розслідування проти Зеленського. Ну це якийсь просто дивний світ, в якому живе наш президент, його оточують. Напевно, ну йому, напевно, розказують радники, що такі речі тільки замовляють конкуренти. Ну, трошки критичного мислення і трошки почитати, погуглити, і можна зрозуміти, що це міжнародне розслідування зроблено купою журналістів,
з хорошою репутацією, опубліковано виданнями. Ну, це просто, чесно кажучи, навіть важко коментувати, що Петро Порошенко замовив міжнародне розслідування. І я думаю, що Володимир Зеленський знає, що ми також і цей же консорціум робив розслідування про офшори Порошенка. Хто ж його тоді замовляв? За минулий місяць підтримка чинного глави держави знизилася на 9%. І це доволі суттєво. Щоправда, слуги у падіння свого і президентського рейтингів не вірять. Відносно цього так званого соціологічного опитування. Ну, я займався свого часу соціологічним опитуванням, я розумію, як вони виконуються. І в першу чергу, коли я бачу те чи інше соціологічне дослідження, я дивлюся преамбулу. Там спочатку кожне соціологічне дослідження описується, яким чином, яким методом, кількість респондентів та інше виконувалося це дослідження. Це для того, щоб розуміти, а чи є сенс взагалі його дивитися, витрачати свій час. Так само і з цим КНІСом я подивився. І на моє здивування я побачив декілька речей. По-перше, кількість респондентів 1200. Навіть не 2000, 1200. Ну, щоб ви розуміли, це на нас 25 областей, умовно там з Києвом і так далі. Це в середньому на кожну область кількість опитаних 50 чоловік. 40-50 чоловік. Це ні про що. Ну, взагалі вже можна дивитися. Йдемо далі. Дивимося, яким методом. Виявляється, не face-to-face. А самим дешевшим за копійки шляхом телефонного опитування по комп'ютерній виборці. Коли я це бачу, я одразу так беру це опитування і отак, опа, і викинув. Далі вже не дивлюся. І незважаючи на те, правдиві ці показники чи ні, експерти кажуть, що точно послідковується одне – це невпинне падіння рейтингу, і саме на це потрібно звертати увагу, а не на самі цифри. Ба більше, чим ближче до виборів, тим більше буде падати рейтинг як і «Слуги народу», так і президента Володимира Зеленського. Дійсно, можуть бути різні там похибки, це правда, але ми дійсно можемо говорити про тенденції, про що вони одноразово наголошували в студії. Саме я дивився цей момент спілкування з Олегом Дундою, в принципі, і тенденція дійсно вона є такою, якою ми сьогодні з вами бачимо. Там же той відсоток, там чи там умовно там тих пару відсотків, я думаю, що вони в принципі зараз ролі великої не грають. Тобто, в принципі, для будь-якої адекватної політичної сили це перший маркер, і однозначно зараз не оспорювати цифри, а все-таки сісти і продивитися, що саме не влаштовує громадян. Подивитися знову ж таки на свою історію, мається на увазі медійної поведінки. Ну, я припускаю, от, знаєте, от чомусь от вірю і переконаний, що пані Третьякова, ну, як мінімум, не додає балів цій політичній силі. Ну, як мінімум не додає, а як максимум забирає. І, відповідно, ну, зрозуміло, що якщо умовно станом на сьогодні вона і далі залишається, відповідно, головою комітету, то після от таких от заяв тощо, ну, очевидно, що довіра, відповідно, навіть серед таких, ну, переконаних виборців конкретного політичного проекту, відповідно, воно дійсно не буде набирати. Ну, ви вже там згадували там інші випадки тощо. Тобто, якщо це все скласти в комплексі, звісно, що політичний бренд буде, відповідно, втрачати свої електоральні бали. Є ще один момент. І чим буде ближче до виборів, ви будете бачити ще, напевно, і ще одну таку цікаву річ. Це коли самі однопартійці, однофракційці будуть один одного теж знищувати. Тому що, розуміючи, що прохідний бар'єр буде менший, у них буде боротьба не на життя, а на смерть за місце в списку, а ще головне за місце в прохідній частині, якщо таке, звісно, ще момент і залишиться. Тому це, мені здається, це теж буде цікавий політичний досвід, як для нас з вами, і, в принципі, і для інших політичних сил, які збираються брати участь в політичному процесі. На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся. Не забудьте підписатися на наші сторінки у соцмережах і бути там активними. Традиційно лайки, коментарі і поширення дуже потрібні. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.